Хочу поставити питання двом людям нашої студії, які буквально ось-ось вакцинувалися. Пане Олеже, я знаю, що ви сьогодні вакцинувалися. Як воно, скажіть, як себе почуваєте? Почуваю все нормально, але стрьомна, звісно, історія. В темноті почали бачити, чи ні? Вагався. Вагався. В темноті тільки вас. Чесно, скажу чесно, що вагався до останнього. Бо ви ж бачите, що привезли, і яка довіра, недовіра і так далі. Але ну, який вибір? Давайте говорити, да, чому я вакцинувався? Який є вибір? Або ти вакцинуєшся, або ти хворієш. Я вважаю, що ця зараза дістане всіх. Якщо всі лікарі, Світова організація охорони здоров'я, світові лідери кажуть про те, що треба вакцинуватися, самі подають приклад. Ну, очевидно, це треба робити. Це раз. Друге. Я питав багатьох своїх знайомих, які перехворювали корону, якщо вернути час назад, і в них була б можливість вакцинуватися, вони це зробили чи ні? Більше сказали, що да, вони б це зробили. Тому що багатьох ця корона, навіть після кілька місяців, після того, як вони одужали, вона продовжує їх доганяти. Третій фактор. Ну, подивіться, Європа фактично закривається. Тобто, якщо вести мову про якісь контакти, про якісь зустрічі, ще що-небудь без паспорта вакцинації нікуди не поїдеш. Але насправді тут питання навіть не в мені, да? І, до речі, там багато хто питає, як я вакцинувався. Ну, оці дози, які залишаються, коли флакон вже відкриваєш, там 10 доз. Да, 10 доз, хто залишається, як громадський діяч, можеш вакцинуватися. От я сьогодні поїхав в Козелець на рідну Чернігівщину, і там у лікарні, я вважаю, що це правильно, там, де людям колять, там і їхати треба, а не по закордонах. І в лікарні там кололи, все пройшло нормально, швидко заповнив анкету, зайшов в інший кабінет, молода дівчинка уколола це. І ще одне питання. От, а як же ви вкололи з цією індійською вакциною і так далі? А в нас що, є вибір? Ми можемо чимось іншим тут уколотися? У нас є вибір один. Або колотися тим, що привезла ця влада, да? Або, як багато людей хворіють і помирають через те, що у них немає можливості себе захистити. Олег, я анонсую, що ми будемо обов'язково в другій частині програми обговорювати цю тему. У нас будуть профільні гості, і ми будемо просто там всі питання задавати. Я хочу закінчити. Так, прошу. Я сьогодні був у цій поліклініці Козелецькій. Там чудові медики, там вакцинувалися разом зі мною медичні працівники, я так розумію, із ФАПів, із СІЛ, із ОТГ поприїжджали. Там абсолютно нормальні, чудові люди, але умови, ці розвалені добиті лікарні, відсутність на ходу, я вакцинуюся, а мені дівчатка тихенько на ходу розказують, що не вистачає в гінекологічному відділенні, якої апаратури, і що жінки їдуть рожати, а немає чим їх обстежувати, і просять допомогти з цим обладнанням. От чому проблема. У нас сотні тисяч людей, які хочуть вакцинуватися, не мають такої можливості. Навіть індійською вакциною. Он у Дії записалось 200 тисяч людей, кажуть, пропадає вакцина, викидають. Віддайте людям ту вакцину. Ви за неї гроші заплатили. Дякую. Якщо хтось не хоче вакцинуватися, це особиста справа кожного, вибір людини, вакцинуватися чи ні. Але брати, викидати на смітник вакцину, за які заплачено гроші, і в той час сотні тисяч людей хочуть вакцинуватися і не мають можливості, ну це дурість просто і нераціональне використання ресурсів.